Пішовши до виконання, є подача. Торсільєрі п'ятою піддіває. Удар! Гол! Ви це бачили? Це Василь Кобін! Який гол забиває Кобін! 1-0! Який гол забиває Кобін? О, Боже ти мій! 1-0, металіст нарешті виходить вперед. Торсільєрі п'ятою піддів. Красиво, як забиває металіст. Виймайте, який парашут залітає тут за спину Косяку. Знай наших. Торсільєрі мимоволі чіпав м'яч п'ятою, але яким вийшов пас. Цукерочка. А удар, удар який.